це зло. Як часто ви чули таке твердження? А можливо, і самі так вважаєте? Тоді, припускаю, вони мають над вами більшу владу, аніж ви над ними. Це програма «Гріш ціна». Мене звати Ірина Калинчук. І відсьогодні ми з вами разом будемо вчитися керувати власними фінансами. А допомагатиме нам у цьому постійний гість програми, фінансовий радник, підприємець та інвестор Микола Наливайко. Доброго дня, пане Микола. Микола Наливайко, 33 роки. Незалежний експерт з особистих фінансів. Має 9-річний досвід у сфері консалтингу. До цього здобував освіту та працював у Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності. З 2009 року викладав у вузі предмет «Підготовка газодимозахисників». Паралельно вивчав ази фінансової грамотності. У 2015-му покинув викладацьку діяльність і повністю перейшов у сферу консалтингу. Нині обслуговує понад 2 сотні родин. Має консультаційні центри у різних містах України. Під його управлінням більше 50 мільйонів гривень інвестицій. За 2020 рік допоміг відшкодувати від держави понад 300 тисяч гривень. Провів більше 200 тренінгів, воркшопів, майстер-класів із фінансової грамотності. Написав книгу «Практичний посібник. 9 кроків до успіху». Доброго дня, пані Ірина. Дякую, що запросили. Приємно бути вашим гостем. Я, у свою чергу, хотіла подякувати вам за те, що ви взяли на себе таку важливу місію – допомагати людям розумітися, розбиратися у власних фінансах. Так? Тому що, насправді, нас цьому не вчили у школах. Так? Ну, принаймні, у мене не було такого уроку із фінансової грамотності. У вас був? Ні, в мене була загальна економіка. Це такі теоретичні речі. Макроекономіка, ти десь говорять про Китай, про Штати, щось робиться в Україні. А прості речі, як зберегти гроші, де їх відкласти, як потім ними керувати, такого взагалі не було. Ну так, а це, як виявилося, нам би дуже знадобилося, так, у цей час. З власного досвіду, що можете сказати, коли люди от частіше звертаються за порадою до фінансового радника? От тоді, коли у них багато грошей і вони не знають, що з ними робити, чи, можливо, навпаки, коли є певна фінансова криза? На жаль, на сьогоднішній день в основному люди звертаються, коли в них вже якась складна ситуація, є якийсь така думка, що коли я буду мати багато грошей, гарна цифра, мільйон доларів, от тоді я буду йти до радника. Доки в мене 1005, може, 1010 гривень чи доларів, тоді я сам собі керую цими грошима. Та разом з тим ми розуміємо, що потрібно мати свого радника, тому що банально, коли ми хочемо полікувати зуби, ми йдемо до стоматолога, коли нам треба стрижку зробити, ми шукаємо парикмахера. Та разом з тим, коли нам треба розпорядитися своїми грошима, ми що йдемо? Знову до парикмахера і стоматолога. Ну, як результат. Або до близьких друзів, так? Так, або до близьких друзів. Буває там тітка Марія біля під'їзду, вона спец у всіх знаннях і у фінансах в тому числі. Як результат, потім люди десь у розбитого корита. Що людей зупиняє, як ви вважаєте? Чому вони не звертаються за допомогою до професіоналів, фахівців? Кілька причин. То є одна з причин, є те, що нема цієї культури, як от колись сімейний лікар, або в Європі є таке поняття психолог. Да? Тобто, ніби якщо ти до когось йдеш, то ти якийсь, ніби не знаючи, да, що ніби це ганьба. Навіть в мене є такі клієнти, яким я допомагаю, я обслуговую більше 200 сімей приватно. І буває так, що я з ним говорю, він так: супер, ти мені то зробив, тільки нікому не розказуєш, що в мене є. Тобто ще така нема культура, що ти це нормально мати свого радника. Разом з тим це зараз запроваджується в Україну, тому що якщо взяти розвинуті країни, Німеччину, Велику Британію, то, наприклад, в Великобританії навіть десь, якщо тобі взяти послугу, там, лізинг чи іпотеку, ти маєш мати дозвіл від свого фінансового радника, як від лікаря, що ти маєш право, от як лікаря, от ти хочеш займатися спортом, там професійно лікар пише, що ти здоровий, що в тебе все нормально. Так само і з грошима він пише дозвіл, що ти можеш ту послугу мати. Ось, тому перша причина – це те, що люди не мають цієї культури. Друга причина, чому люди не звертаються, бо теж в них може бути в головах, що це багато коштує грошей. Ось, тобто вони думають, що це як юрист, що ти прийшов і за годину треба заплатити 200 гривень, може 1000 гривень, може 1000 доларів. Різні є моделі, на ринку є різні моделі, тобто є такі радники,
де ти можеш обслуговуватися безкоштовно. Ми пропонуємо таку модель, де людина приходить до мене, я за то не беру грошей. Угу. На ринку є інша категорія, які беруть за це гроші. Кожен визначає, до кого звернутися, та насправді можна і безкоштовно. А от скажіть, що має бути для людини таким тривожним сигналом, що необхідно звернутися таки за допомогою до фахівця, а не самостійно там пробувати щось? Дивіться, фахівець – це як машина часу. Угу. Як машина часу. Це акселератор, пришвидшувач. Тобто ми є в Франківську. Наприклад, я хочу до Львова або до Києва. І я можу пішки йти. Угу. Та, можу на велосипеді. Швидше на велосипеді? Швидше. Автомобілем? Швидше. Літаком? Швидше. Тобто радник в фінансах – це літак. Тобто ти можеш до своїх цілей йти 2 роки, 3, 5, 10, а можеш прийти до радника і будеш за 2-3. Чому? Тому що ідея радника – показати, де гроші роблять гроші. І дуже простий приклад. Наприклад, є у вас 1000 доларів. Ви їх тримаєте в матраці. Да? То через 20 років з тої тисячі доларів, теоретично, якби не було інфляції, то теж буде 1000 доларів. Розуміємо, що інфляція буде менше, бо долар теж інфлює. Якщо ті гроші працюють хоча б під 5% річних, то ви вже будете мати в районі 6000 доларів. Тобто в 6 разів більше. Так. Якщо гроші працюють під 20% річних, ви будете мати в районі 36-40 тисяч доларів. В 40 разів пришвидшили свою ціль. Так, тому радник – то акселератор. Тому коли треба йти, коли хочеш швидше реалізувати свої цілі. Угу. Власне, ви кажете, багато сімей вже обслуговуєте, так? Більшість із цих сімей, вони все-таки інвестори, чи вони просто для себе беруть якісь продукти, накопичують? Різні є люди. Люди, буває, там банальне питання, є дитина 2 роки, а як назбирати її на освіту? Да, інша людина каже, ой, там мені вже 40, я подивився свій страховий стаж, ого-го, бракує, мені треба щось підзбирати до своїх 50+. Є люди, які вже мають капітал і вони хочуть його примножувати, так, вони шукають варіанти не тільки якісь традиційні, там, бізнес, в Україні два, да, інструменти, валюта, да, купити долари, заховати десь собі за, там, матрас, ну і другий інструмент – нерухомість, так, ось. Та разом з тим є люди, які шукають інші інструменти, вони звертаються, їх цікавлять валютні ринки, фондові ринки і як в цьому розібратися технічно, бо знову ж таки, в тій економіці ми чули слово облігація, акція. То це все складно. Теорія, для а що це, де, так, куди, так. В який магазин, чи то в АТБ, чи сільпо, да, то треба десь його знайти. Там того не продають. Ну, а треба зрозуміти цю моторику, як то з теорії на практику це все купити. Ось, тому різні, так, кожного є свій запит. Знову ж таки, зараз пандемія, да, ми розуміємо, і якщо, не дай Бог, ти потрапив в лікарню, це не коштує дешево, да, і людям цікаво мати той захист медичний, де він може якусь суму собі невеличку, такими малими грошима купити великі гроші, якщо щось станеться, та сама той коронавірус, а йому прийдуть гроші відшкодування. Ось, тому в кожного свій запит, від дрібного до дуже великого. А власне, що насамперед потрібно знати от звичайній пересічній людині про фінанси, про керування власними фінансами? Не інвестору, а от звичайна людина. Що, які вона повинна мати навики? Має мати 5 базових навиків. Та, і перший з них найосновний. Треба розуміти, що аби були гроші, їх треба відкласти. То такий закон, як ми маємо шухляду, як ми хочемо з часом з тої шухляди щось витягнути. Ну, то ідея дуже проста, треба туди спочатку поставити. Ну так, поставити. Все логічно. Да. І цей закон, він така ж різна інтерпретація, дехто каже 10% завжди відклади, або відклади собі десятину, або іншими словами, люби себе в першу чергу, тобто собі відклади. І момент такий, що я з клієнтами, коли дискутую, вони кажуть, я, ну, якби не виходить, не виходить. І тут основний момент який, що людина думає так, я буду відкладати, от отримав зарплату, і так, ага, комуналка, дітям, харчі, там десь поїздка. І думає так, ну в кінці місяця відкладу. Приходить кінець місяця, подивився, вже нема з чого. Тобто ідея дуже проста цього закону, він каже так, відклади собі в першу чергу. Ось, в першу чергу, прийшли гроші, зразу там 10 тисяч прийшло, якщо ти відклав 500 гривень, я завжди кажу так, якщо тобі прийшло 10 чи 9500, чи можемо сказати, що ти вже дуже бідний і нещасний, бо тебе тільки 9500. Завжди можемо. Чи може людина виділити? Може, бо якщо, припустимо, там, я беру Львів, колись транспорт коштував там 2 гривні, зараз 5 гривень, далі 7 гривень, і якщо підняли до 7, то можемо сказати, що ми вже перестали їздити громадським транспортом, чи бензина, да, було там 10,
15, там 25, 30 деяка, да, і що не заправляєш машину, заправляєш. Тобто ти завжди... Ми не можемо відмовитися так. Від деяких речей. Тобто завжди частину грошей ти можеш відкласти, і оце перший закон. Тому перший закон – відкласти, а другий – зберегти, тобто якби заховати їх від себе. Тому що ми така людина, істота емоційна, і завжди щось хочеться. Да? Підзбирав, ой, в мене така знайома є, у Львові є така вулиця Дорошенка, і там є багато таких магазинів, там взуття, одяг. Вона каже, що це бермудський тригольник. Вона приходить в магазин, каже, я заходжу, не притомнію, приходжу додому, відкриваю очі, і в мене вже три кульочки зі взуття. А грошей нема. І грошей нема. Так. Тому інші, ну тут є п'ять, але таких два основних, я би сказав, що навіть три, я скажу, відкласти, зберегти, а другий, третій важливий – це вести доходи та витрати свої. Тобто, бо я завжди кажу так, то жінки, мабуть, більше то відомо, знаєте, як варимо макарони. Ну, а маємо цей друшляк, то гроші, коли заробляємо, то такий краник, він тече, а там мільйон дирок, да? Так, і так, якщо є куди дітися. Так, вони зразу розбігаються, ті гроші, і треба розуміти ті дирки, чи вони раціональні, чи такі дуже емоційні. І ведення бюджету дуже хороше, бо то як дзеркало, от ми зранку встали, якби у нас не було в хаті дзеркала, ну, щось би стирчало десь, може би щось підпухше було. Ну, а так в дзеркало, ага, треба щось змінювати. Так само і бюджет. Якщо я веду, думаю, так, на харчі я трачу 1003, там, припустимо. Ну, а тут я записую, а тут цифра 5. Що голова зразу? Ого-го. Може, я дійсно щось таке хороше купляю, а може, треба щось відфільтрувати. Ось, і таким так можна чином, проаналізувати навіть обов'язково. Свої витрати. Так, і таким чином, вже коли другий раз ми щось купляємо, то мозок каже, так, подивись, чи то дійсно тобі треба, то на підсвідомому рівні буде. А де це краще робити взагалі? От планувати свої витрати? Це у звичайному блокноті, чи, можливо, якийсь інший є інструмент? На ринку є десятки варіантів. Я свій досвід розказую. Спочатку я писав в звичайному зошиті. Тобто я мав основне тут то, що у вас має бути звичка, знаєте, як той собаки Павлові. Засвітилась ліхтарик, ти маєш щось зробити. Да? Так само запис витратів має бути такий системний. У мене особисто то була кухня. Я знаю, що я зранку там заходив, у мене зошит лежав, і я зранку встаю, перше, що я згадую, що я вчора потратив і на що потратив. Да? Я собі записував. Далі для зручності я використовую Excel. Ось маю такі готові шаблони, тому навіть якому буде цікаво, можу ними поділитися да, готовими. Ось Excel зручний, бо воно зразу тобі підсумує за місяць по категоріях, то вже більш така можна аналітику робити. Ну, а зараз є додатків дуже багато. Я особисто використовую безкоштовний такий журнал витрат. В Play Market заходиш, плюс заробив, плюс потратив. По категоріях зразу бачиш. І, і класно, бо бачиш, за півроку, за рік, скільки заробив, на які категорії потратив, то таку свою історію. Так би, деколи людина думає, та я ніколи не буду мільйонером. А коли то записуєш, дивишся, підраховуєш вже давно, потім і розумієш, що десь там ці мільйони все-таки проскакували. Так, тобто середній українець він є мільйонером. Ну там не за один день, але за своїх там 15-20 років він той мільйон заробляє в гривнях. Може, ну, дай Бог, щоб всі в доларах заробляли, та разом з тим воно десь дівається. І коли ти то контролюєш, це набагато наглядніше. От з вашого досвіду, можливо, були люди, які зверталися до вас за порадою, але водночас говорили, що ну я не вмію відкладати, я ніколи цього не робив чи не робила, як це взагалі робиться? У вас є якісь свої такі фішечки, можливо, не знаю, так, якісь поради? Насправді, сучасний світ, він спрямований на споживацтво. Да? Тобто ми йдемо по вулиці, і всі кажуть, фу, диви, яке в тебе одяг, купи новий, фу, яка в тебе машина, купи нову. Там, о, сусід побудував, побудуй вище. Да? Тобто весь світ ну, споживацтва. Да? Ось, і як відкласти в тому світі, коли ти і так не встигаєш? На це я рекомендую фішки, це має бути таке автономне, таке невідчутне відкладання, коли ми його не бачимо. До чого я веду? Кожен з нас практично користується якимись картковими рахунками, так? Якимись банком, на ринку їх багато. І туди отримуємо зарплату чи дохід від підприємства. І ми можемо з того карткового рахунку виставити автоматичне списання. Там собі на копілку, на депозит. І якщо ми це виставимо, воно буде в такому фоновому режимі. Ми навіть не будемо це помічати. Да? Тобто ти, наприклад, зарплата в тебе є, ти виставив. Ну і ти просто, прийшло тобі там не 10, а 9500. Ну і все, 9500. А 500 вже прийшло на такий твій приватний рахунок. Основне, я би, хто такий емоційний, тобто швидко може зняти, я би рекомендував такі копілки мати хоча би на 3 місяці, на 6 без права зняття. З одної сторони так, ай, а може мені треба? Ну, а з іншої сторони маємо розуміти, що якщо так
буде в будь-який час доступ, то завжди можу то забрати. То я завжди наводжу, як та зимова куртка, так? Коли беремо одяг зимовий, а запихаємо туди руку в кишеньку, а там щось шелестить. О, соточка, так? Приємно на душі. Ну, а разом з тим, якби ми знали ціле літо, що 100 гривень лежить в кишені в зимовій курці, то я... Вони би там не долежали, так? 100%, так. Тому має бути отакий фоновий режим. І бажано, щоб це було трошки довше, щоб ми не могли забирати ті гроші. Угу. Я ще так з особистого досвіду скажу, мені також колись радили, наприклад, якщо тобі потрапляється в руки купюра розміром 20 гривень, так, то завжди 20 гривень потрібно відкладати кудись. Якщо інші купюри, ти їх витрачаєш, ти ними розпоряджаєшся. Так, може бути звичайна копілка, банка, ящик в хаті, так, така собі скарбничка. І можете кожен день приходити з вечором, подивився і... Різні тонки, всі до 10 гривень, всі до 20, от, тобто власне, всі так. Отак. І потім ти дивишся в кінці місяця, а в тебе там ого-го вже назбиралося. Ну і як, клієнти користувалися такими порадами, чи дієво це було для них? Так, це дієво, тобто було таке, що заводили купілки, відкладали регулярні платежі, оце дуже зручно, тобто вони вдячні, бо, тобто рік проходить, а в них оп, там 2-3 тисячі, 5 тисяч гривень і більше, тобто момент такий, що є люди, які ніколи, у них якби не було цього навику заощаджувати. Да? І навіть якщо він відкладе навіть тих там 2-3 тисячі гривень, для нього це велика перемога. Тобто, ну, хтось такий прокачений скаже, ну, це ні про що, так, але є люди, для яких перша тисяча гривень, це, це супер. У мене була клієнтка, яка мала борги, і ми мали стратегію виходу з тих боргів, і паралельно з тим ще й накопичували. І вона мені прислала було таку смс-ку, там ура, супер, нарешті я вільна, і я якби чиста, в мене нема цих зобов'язань. Ось тому це, ну, працює, звичайно. Тобто, якщо такий підсумок нашої розмови підвести, то не важливо, скільки людина має грошей, важливо, наскільки вона вміє ними розпоряджатися. 100%, бо я з практики маю різних клієнтів. Я кажу, мої батьки мають, вони на пенсії, мають 2700, при тому вміють заощадити. Маю клієнтів, які заробляли 100 тисяч в місяць. Є клієнтка, яка прийшла до мене, яка заробляє 150 тисяч гривень в місяць. Якщо взяти це зараз, ну, зруба, це... там 6 тисяч доларів, так, да, 5-6, і, ну, багато це чимало. В принципі, я думаю, непогано в Україні такі гроші мати. Та разом з тим в неї було мільйони гривень боргів. Мільйони гривень. Тобто тільки через те, що була необдумана емоційна покупка, да? Хочеться вже, зараз, і от за ту плату на чекання людина потім дорого розплачується. Якщо так забігти трошки наперед по наших темах, наступних зустрічах, так, які є основні механізми на фінансовому ринку, якими може користуватися кожна людина? Інструментарій, так? Так. Ну, найпростіше, то вже я казав, це банківський депозит, так? Далі такий стратегічний інструмент, такий вільний для копілочки, а він пов'язаний зараз з реформою, то, що відбувається в державі, зокрема пенсійно, що треба собі щось відкладати, називається недержавний пенсійний фонд, також є такий інструмент, який називається накопичуване страхування життя. Далі вже пішли інвестиційні інструменти, цінні папери. Один з них називається облігація. Ми можемо туди інвестувати, можуть бути державні облігації, можуть бути облігації конкретних компаній. Наприклад, відома там Нова Пошта, я думаю, більшості людям знайомий цей бренд. Ви можете бути інвестором в цю організацію. Далі пішов фондовий ринок, це готові компанії, але відомі в світі, типу там Amazon, Google, Apple. Кожен з нас може бути акціонером тої компанії, власником, купити собі акції Uber, якщо вас хтось везе, і сказати, друже, будь чемним, я твій власник. Ось далі є такий дуже класний інструмент, називається IPO, це таке якби народження нових компаній на фондовому ринку. Так? І дуже цікаво, бо коли вони як народжуються, мають дуже великий потенціал. Припустимо, є така площадка, схожа як на Booking.com, називається Airbnb. Вона виходила на ринок, ціна акції була 60 доларів, зараз 180, це практично за місяць, 300% можна було зробити. Ось далі ми знаємо таке слово, як валютний ринок або Форекс, там різні про нього історії, направду, туди треба йти професіоналом, бо якщо ти так не дуже в тому розбираєшся, на жаль, 95% людей там гублять свої гроші, тому дуже обережно, та разом з тим це також можна використовувати. Я вдаю це в управління, є професіонали, які це роблять. Ось теж така... криптовалюта, да, тут таке на слуху, там всі знають, біткоін коштував там долар, потім 20 тисяч доларів, потім 3, потім зараз там більше 30, і це так, ого, якби я купив там один біткоін, все, я був би багатий.
теж це можна вивчати, дуже спекулятивний ринок, дуже такий. Тобто все залежить від того, як кажуть, наскільки здорове твоє серце. Тобто є інструменти, ти маєш трошки, як кажуть, ту синичку в руках, тих 3-5%, спокійно спиш, воно буде. Ну, а хтось хоче багато. Ну, але треба розуміти, що чи здорове серце. Бо якщо ти сьогодні маєш, як та криптовалюта, в тебе один день 20 тисяч на балансі, а на другий день в тебе 4 тисячі, і ти думаєш, ну, боже, так, 16 тисяч десь пішло, то франківську, може, там якусь квартирку можна було купити, то, звичайно, це важко. Ну, а далі є традиційні бізнеси, ми можемо в франшизи інвестувати, в якісь долі бізнесу. Тобто, насправді, тисячі інструментів є, ідея вибрати той, який тобі найближче для розуміння та душі. І, власне, є кому в цьому допомогти, так? Так. Не обов'язково самостійно. Так, тобто люди просто, чому вони цього бояться, бо знову ж таки не мають, не призвичайилися. Це їм щось нове. А те, що нове, страшно. То буває краще там сховатися, а ні, то краще я хай не буду про то думати, хай мені лежить в матраці. От я це розумію. Матрас я розумію, так? Ось, а інше просто треба вивчити. Що ж, зрозуміло, я вам дякую, пане Миколо, за таку пізнавальну розмову сьогоднішню. І я так трошки заінтригую, це далеко не все, про що ми в майбутньому будемо говорити, так? Ми навчимося робити так, щоб гроші були завжди. Зрештою, ми навчимося сприймати гроші не як зло, а як щось приємне і корисне, те, що додає у життя яскравих барв. Адже не забувайте, гроші – це поганий господар, зате дуже добрий слуга. До нових зустрічей! З вами були Ірина Калинчук та наш постійний експерт Микола Наливайко. Зустрінемося, не пропустіть!